виступу у Лізі Чемпіонів. Динамо розпочне 16 вересня домашнім матчем «Спорту», а «Шахтар» днем раніше у Мадриді з «Реалом». Звичайно, є стратегія групового турніру. Це треба виїзні матчі, матчі домашні грати впевнено, солідно. І зрозуміло, що київське «Динамо» – це є бренд європейського футболу. І вболівальники вже зіскучились за матчами Ліги чемпіонів. Плюс команда дуже на хорошому рівні зараз проводить матчі чемпіонату України. Так що надіємося, що команда вийде з групи і буде показувати хорошу гру. Ну, я согласен, що дійсно сильні суперники – це «Реал» і ПСЖ, і Мальме, ну, я смотрел игру с Селтиком, это ну, не слабый соперник. Поэтому, в принципе, в этой группе два фаворита. Ну, я думаю, что Шахтер тоже нельзя списывать. Согласен, что сильно очень грубо, будет очень тяжело. Но тем интереснее. Было бы интересно играть со слабым. Нет. Я думаю, интересно сыграть с Реалом, интересно сыграть с ПСЖ. Поэтому Шахтер ни разу с этими клубами не играл. Поэтому для страны, для клуба это будет хорошая встреча, хороший как бы спарринг, не спарринг, а хороший матч. Поэтому будет интересно проверить себя в таких играх.